Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Жодної московської церкви. Всі 5 храмів міста Сміла на Черкащині приєдналися до Православної церкви України. Позбулися московського патріархату першими в країні одразу після повномасштабного вторгнення російського агресора. За містом потягнувся район. Нині 13 із 15 парафій перейшли до ПЦУ. Але з громадами переходять не всі священники, і нині їх в усьому регіоні бракує. Куди поділися московські попи та що змінилося у храмах з переходом до ПЦУ? Ірина Цимбал розповість. Рідна мова звучить тепер в усіх 5 храмах містечка Сміла на Черкащині. Говорять, правлять, відспівують чи освячують українською. Святопокровський храм до Православної церкви України приєднався одним із перших 1,5 року тому. Дуже раді, дуже. Це правильно, бо ми живемо в Україні, це наша рідна земля, і вона повинна була завжди так. Наталя Борщук ходить у цей храм 10 років. Каже, коли 14-го Росія вторглася на Донбас, вже тоді тут припинили згадувати московського патріарха і друга Путіна Кирила. А після лютого 22-го священики звернулися у єпархію про перехід до Православної церкви України. Але відповіді не отримали. Тоді парафіяни зібралися і самі проголосували за вихід із московського патріархату. Для мене, для собі, як прихожанки, було важливо, як зреагують наші батюшки і взагалі як наша церква, тому що ми ж українці, на українській землі, храми наші. Кирил благословив війну. Це ж він благословив її. Більшість голосів ми проголосували, потім юридично це все оформили. За перехід проголосували 80% парафіян, згадує настоятель храму. Частина людей відійшла від цієї церкви. На жаль, ця агітація, яка проводилась і до сих пір проводиться, ця дискредитація Православної церкви України, вона зробила своє. Але, слава Богу, потихеньку люди нові приходять, тобто люди тягнуться, тому що люди задоволені, що вони чують Слово Боже на своїй рідній мові. Всі парафії Сміли перейшли до ПЦУ ще рік тому. За ними і майже всі парафії району, окрім двох. Але не всі настоятелі підтримали це. Тому нині у цих храмах правлять священники із сусідніх сіл. А прихильники московської церкви збираються у хатах. Вони оборудували свої якісь каплички, який контингент їх відвідує. Ну, це такі люди, які тільки і чекали такого моменту, як би їм втілити всі свої оці ідеї «прогонімо Русь». Після повномасштабного вторгнення до ПЦУ долучилося 58 громад області, розповідає митрополит Іоанн. А з ними лише 19 священиків. Тому їх нині бракує. Тому ми ведемо цей процес підготовки. І найкраще джерело – це пошук таких кандидатів серед місцевого населення. Є такі, які демобілізувалися, вони проходили колись навчання в духовних закладах. Дедалі більше храмів Черкащини щодня згадують у молитвах наших захисників. Полеглих відспівують. У багатьох церквах скриньки для пожертв на допомогу ЗСУ. Парафіяни активно волонтерять, збирають на амуніцію і автомобілі на фронт. Кожна копійка важлива, наголошують, адже це внесок у перемогу. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.